нашу велику українську сім'ю єднає родина державних символів України. Це три брати: державний прапор України, державний герб і державний гімн. На мою думку, дуже важливо не лише відзначати появу державності, але й об'єднуватись для її збереження. Ми думали, що запанували у своїй сторонці, ми кладемо душу і тіло за нашу свободу. Бо забули, що ще далеко не всі пораженькі, як роса на сонці. Але ми не забули, якого ми роду. А отже, нам точно усміхнеться доля. Бо це наша доля.